Порятунок під обстрілами. В Запоріжжі вчилися надавати допомогу пораненим в бою. В проєкті «Медсанбат» взяли участь майже 250 людей. Це переважно волонтери, рятувальники і медики, яким доводиться їздити на передову. Як винести з поля бою поранених, при цьому подбати про власну безпеку, запоріжці вчили досвідчені інструктори, які пройшли відповідну підготовку за стандартами НАТО. Уроки проводили в умовах максимально наближених до реальності – з пострілами, димом і бойовою технікою.